7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Україна і Росія досягли принципової згоди про транзит газу. Це результат багатогодинних тристоронніх газових переговорів, які пізно ввечері завершилися у Берліні. Сторони напрацювали протокол, який є основою до підписання транзитного контракту. Жодних деталей учасники переговорів не повідомили, адже цей документ ще має бути узгоджений і погоджений у трьох столицях – Києві, Москві і Брюсселі. Планується, що це відбудеться іще до кінця року. Ми дуже якісно відпрацювали кінцевий протокол рішення, які нас наближає до фінальних підписання фінальних договорів. І дійсно зараз на тому етапі, який ми готові представити для погодження з нашими столицями, тобто ми маємо погодити ці останні наші позиції зі столицями Києвом, Москвою, а також безпосередньо буде на прямому зв'язку і Брюссель. Доки столиці не погодять цю принципову згоду, ми не будемо розкривати жодних подробиць. Прогрес є, і я вдячний Україні та Росії за конструктивний підхід, а також німецькій стороні, яка нас приймала і допомагала досягти домовленостей. Один ворожий обстріл зафіксували українські військові минулої доби на Донбасі. Бойовики вдарили по позиціях армійців неподалік Троїцького із великокаліберних кулеметів. Також ворог атакував із гранатометів і іншої стрілецької зброї. Втрат серед наших бійців немає. Із передової репортаж Ігора Левенка. 120 міліметровий міномет. Це тут якби явище часто. Опади з мін та снарядів. Таке явище тут частіше, ніж на Донбасі змінюється погода. А клімат тут вельми примхливий. Неспокійна передова на околицях селища Новолуганського. Майже щодня у штабних зведеннях тривожні новини з цієї ділянки фронту. А це прострілюють так. Ну, то вони сусіди прострілюють. Нас по утрам, по вечорам теж стріляють. Вчора ночі гранатомітами попадало. Скільки? Три рази, да? Угу. Три гранатомета запустили по нам. Тутешні позиції утримують вояки бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Молоді, мотивовані і добре оснащені бійці. Вони знають, яку мову окупанти розуміють. Такою й відповідають на усі ворожі обстріли. Скажімо так, даємо адекватний ответ. У нас кожен готов вийти за честь своєї країни, сражатися. Да, последней каплі крові. От ми для цього сюди і приїхали. І хлопці б'ються із ворогом так, аби спокій панував не тільки у мирній Україні, а ще й тут, у прифронтовому невеличкому селищі. До тамтешніх школярів нацгвардійці завітали із подарунками. Бо ж попри війну, свято тут ніхто не скасовував. Ми зібрали понад 6 тонн гуманітарної допомоги. Це цукерки, солодкі подарунки, м'які іграшки. Діти подякували святому Миколаю та його помічникам і ще попросили в нього найдорожче – миру на рідній землі. З Донецької області Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер». Штраф за кнопкодавство. Верховна Рада напередодні у другому читанні ухвалила відповідний законопроєкт. Рішення підтримав 261 народний депутат. Тож за неособисте голосування з парламентарів стягуватимуть від 51 до 85 тисяч гривень. Доказом буде відео та фотофіксація, а розслідуванням займатиметься ДБР. В Україні закінчується пробний перепис населення. Його проводять в Оболонському районі столиці та на Київщині. За рік до всеукраїнського, запланованого на кінець 2020 року. Як усе відбувається, бачила Ольга Клюєва. Яскравий жилет, планшети, посвідчення. З такими атрибутами переписувач Тамара Книж вирушає збирати інформацію. Пробний перепис населення в Оболонському районі столиці триває вже 3 тижні. Більшість мешканців залюбки відповідає на запитання анкети, втім дехто до незнайомої людини під дверима ставиться з осторогою. Більш похилого віку люди, вони бояться відчинити двері, не дивлячись на те, що ми пропонуємо паспорт навіть подивитися. Останній раз, я пам'ятаю, перепись була десь в 90-х роках. Ну, в ті времена ми навіть не боялись людей пускати в квартири, тоді к нам прийшли в квартиру, переписали. А зараз така ситуація в країні, що навіть якщо тобі нічого боятися, то ти опасаєшся цих кримінальних елементів. За день переписувач обходить від 30 до 50 квартир. Опитування може тривати до 20 хвилин. Список запитань в анкеті чималий.
де людина народилася, її громадянство, сімейний стан людини, родинні стосунки. Крім того, блок питань, які стосуються джерел існування людини, питання міграції, окремий блок питань щодо житлових умов людини. Тобто вся ця інформація дуже корисна, дуже необхідна для держави, для бюджетоутворення. Ходити доводиться ввечері, коли більшість мешканців повертається з роботи. Переписувачів люди зустрічають переважно привітно, хоч організатори не виключають і можливої агресії. Тому в районі проведення перепису чергують додаткові поліцейські патрулі. Є помешкання, де є зброя, де є люди, які, значить, раніше були судимі, де є домашні насильники та таке інше. І, звісно, нам треба якось захищати своїх переписувачів. Відомості про себе і свою родину можна надати в електронному вигляді або ж прийти на дільницю і заповнити анкету. Востаннє перепис населення проводили 2001 року. Тоді в Україні мешкали понад 48 мільйонів людей. Наступний перепис відбудеться наприкінці 2020-го. І, як планують у міністерстві, більшість інформації збиратимуть онлайн. Ольга Клюєва, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер. Головна ялинка країни напередодні засяяла на Софійській площі столиці. Різдвяне дерево цьогоріч завишки 31 метр. Його зібрали з гілочок сосни та ялиці. Прикрасили іграшками у формі цукерок. Їх на новорічній красуні майже 1000. А ще 5 кілометрів різнокольорових гірлянд. Уся конструкція важить понад 100 тонн, а витратили на неї 2 мільйони 700 тисяч гривень. Навколо ялинки облаштували різдвяне містечко, дитячі атракціони, працює ярмарок. Новорічні святкування триватимуть до 13 січня. А за полярним колом тривають останні приготування до Різдва і Нового року в резиденції Санта-Клауса. Чого найбільше бажають діти і дорослі з різних країн, знає Катерина Єлісєєва. Oh, hello. Привіт усім. Гості минув ще один рік. Сподіваюсь, він був добрим для вас. Напередодні новорічних свят у Санта-Клауса гаряча пора. У його офісі на півночі Лапландії кипить робота. За кілька днів ельфи мають встигнути опрацювати листи від дітей з усього світу. Щодня ми отримуємо понад 30 тисяч листів із Польщі, Китаю, Великобританії, Італії та Росії. Пишуть і дорослі, і діти. Усім хочеться, щоб їхні мрії збулися. У цьому поштовому відділенні в містечку Рованьємі листи не лише приймають, а й надсилають з унікальною полярною маркою. Щороку сотні туристів приїздять до Фінляндії заради традиційних різдвяних розваг. Ми каталися на оленях, потім нас катали на упряжці з хаски, а ще ми спускалися з гірки на санях. Удома в нас не буває так багато снігу, тому тут нам дуже весело. Ми приїхали, щоб побачити справжнього Санту. Збираємося їсти маршмеллоу, а потім кататися на лижах. Час, проведений разом із сім'єю, це і є найкращий подарунок. Саме про це розповів Санта-Клаус у своєму передноворічному зверненні. Цей рік змусив мене розмірковувати над тим, як люди спілкуються один з одним. Я був би дуже щасливий, якби ви частіше говорили добрі слова. Поважати думки і почуття інших – ознака шляхетності. Дні, які ми присвячуємо рідним – найкращий дар. Тож будьте щедрими. Веселого вам Різдва і щасливого Нового року. Уже за тиждень Санта вирушить у навколосвітню подорож на оленях, щоб надіслати дітям вітальні листівки та покласти подарунки під ялинку. Катерина Єлісєєва, новини телеканал Інтер. Картину Пабло Пікассо можна виграти у французькій лотереї. Благодійна організація продає квитки за 100 євро. Невелике полотно «Натюрморт» оцінюють у понад мільйон доларів. Нині воно належить в Паризькому музею. У рамках лотереї випустили 200 тисяч квитків. Переможця оголосять на початку травня. Ім'я із поміж учасників обере комп'ютер. Кошти, зібрані під час розіграшу, витратять на санітарні проєкти у кількох країнах Африки. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.